я проснулася і має в мене бути такий настрій, що я маю знати, що я йду з добрим наміром до людей. Носики прикриваємо. Будь ласка, оплатіть проїзд. Дякую. Гарно, кондуктор, можна тільки з'їхати. Дякую. Дякую. В'їжджаємо на лінію. Ну, ми їдемо в першу чергу біля озера, цього красу нашого міста. В першу чергу нас зустрічають старші люди, які спішають своїми сумками все на дачу. Тут дивлюся на них і думаю, ну, і в мене теж має бути все добре, щоб ми щасливо від'їздили, щоб щасливо люди мали задоволення в салоні. Дітки вже хочуть зустрітися зі мною, поїздять в школу, вже хочуть до школи і хочуть бачити деякі мене, тому що ми їздимо разом. Дуже багато туристів приїжджають. От там треба вулиця, наприклад, таку-таку, там, наприклад, Руську, там бульвар. Прошу, проїдьте, я вам покажу. Наші люди щасливі, ну, бо живуть в такому місті. І дуже багато відгуків є, що наше місто чудове, красиве. Так, хто вважає платити? Сонечко, що маємо? Сонечко, плати. До людей треба ставитись, ну, як вам сказати, з такою думкою, якою би ви хотіли, щоб до вас ставились. Інколи обіжають мене, але я нічого, посміхаюся їм, хоча в серці може і тривога є, і плач є. Піду, стану спереду, постою трошки, заспокоюся, далі йду і піднімаю настрій всім і собі одночасно.